Обережно, діти. На Полтавщині в селищі Шишак з'явили школярі блокатори. Фігурки дітей, які наче збираються переходити дорогу, виготовили з дерева та встановили на зебрі неподалік двох закладів освіти. Відтак, їх завдання – привертати увагу як автомобілістів, так і пішоходів. Про це більше в сюжеті. Ось цей яскраво одягнений юнак та золотоволоса дівчинка відтепер постійно нагадуватимуть водіям та пішоходам про правила безпеки на дорозі. Перше у селищі Шишаки, що на Полтавщині, з'явилися такі школярі-блокатори. Фігурки школярів, які наче збираються переходити нерегульований пішохідний перехід, встановили поруч з двома закладами освіти – школи та ліцею. Їх головне завдання – привернути увагу пішоходів та автомобілістів, адже місцеві кажуть, керманичі нерідко ігнорують швидкісний режим. В закладі навчається 350 діток, а ми підвозимо з території району велику кількість дітей. Безпечніше дітям буде… І транспорт зверне увагу на цю річ. Я підтримую поставку цього манекена, адже він потрібен, тому що нагадує людям, що тут навчаються діти і вони тут дуже бувають часто. В першу чергу потрібно свідомо дотримуватися правил дорожнього руху. Шишацькі школярі-блокатори – аналог пластикових фігурок, які вже не один рік стоять обабіч зебри у кількох регіонах України. Втім, через брак коштів закупити готові фігури у громаді не могли, тож розробили власні макети з дерева. В ході підготовки до реалізації даного проекту ми зрозуміли, що він є досить затратним і кошти в бюджеті на цей рік не закладені на нього. Знайти дану суму дуже швидко ми не змогли, тому звернулися за допомогою до місцевих майстрів деревообробної справи, які виготовили для нас дані фігури, та місцевої художниці, яка власноручно розписала фігури школярів, хлопчика та дівчинки. Правоохоронці провели серед школярів і виховну роботу щодо дотримання правил безпеки на дорогах. Шановні учні, коли переходите через пішохідний перехід, знімайте навушники. У селищі кажуть, це лише початок. Згодом школярів-блокаторів планують встановити поруч з іншими місцевими освітніми закладами. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».